Сьогодні в Україні всім доводиться працювати під загрозою ракетних ударів та атак дронів-камікадзе. Особливо гостра ситуація у прифронтових містах. Тим не менш, тут бізнес продовжує підтримувати критичну інфраструктуру, до якої відноситься і зв'язок. У Миколаївському офісі телекомунікаційної компанії «ТЕНЕТ» жартують, що після 24 лютого нічого загалом не змінилося. Тільки хіба що кулі свистять і бомби падають. На сьогоднішній день в Миколаєві, в принципі, ми працюємо стабільно. Всі ребята в нормі, всі провайдери працюють, і, в принципі, проблем зі зв'язком на сьогоднішній день немає. Настроєння бойове. Ми віримо, що скоро це все, дай Бог, закінчиться, ребята побідять, і все буде як краще. Для того, щоб все працювало, співробітники ТЕНЕТа роблять подвиг щодня, виїжджаючи на виклики і ліквідуючи пошкодження мережі, часом буквально під обстрілами. Поблизу лінії зіткнення нові завдання доводиться вирішувати на кожному кроці. Учитывая, во-первых, то, что соленая вода в Николаеве, проблемы с трубами в домах, да, и, соответственно, когда затапливают подвал, существуют и проблемы с электрикой, то есть это вносит определенные трудности. Плюс, если где-то прилет в районе подстанции, соответственно, в районе бывает, что нету света, и если обесточена опорная точка, соответственно, это ощущают и те районы, и те дома, в которых свет есть, но связи может не быть. Відключення світла – проблема, з якою сьогодні так чи інакше стикаються усі українці. У Миколаївському офісі задіяні технічні можливості, щоб підтримувати безперебійний зв'язок, навіть у таких умовах. Ми працюємо над енергонезалежністю, тобто максимально велике кількість акумуляторів на кожній опорній точці. Все перевіряємо, тестуємо. Тобто наша задача так, щоб кожна опорна точка сутки, в принципі, функціонувала, незалежно від того, є ли електричество або ні. На всій території своєї роботи ТЕНЕТ впроваджує прогресивну технологію, яка не залежить від енергопостачання. До технологічного прориву у компанії готувалися давно. Але якщо раніше рішення несло економічну доцільність, то сьогодні стало нагальною потребою, пояснюють співробітники. Ту технологию ПОН, которую мы внедрили на своей сети, она позволяет избавиться от большей части активного оборудования, а активный подразумевается, что ему нужен постоянное питание 220 от сети. Вот, поэтому мы уходим от свечей, потребляющих множество электричества в больших объемах. Соответственно, это как схема, которая помогает как провайдеру, так и абонентам. Технологія GPON має на увазі підключення по оптоволокну замість класичного так званого включення міддю. Вона дозволить абоненту зберегти доступ до інтернету, навіть якщо світло відключать. Він не пропадає, він залишається. Пользователі рівно настільки, скільки вистачає запасу по акумуляторам у провайдера. А с учетом того, что у нас есть полное резервирование, это можно там длиться долго, там сутками просто. Для этого необходимо подключение по GPON-технологии, это включение оптикой и самим GPON-терминалом. И при отключении света и задействовании любого источника бесперебойного питания, включите в него терминал GPON, включите роутер, все будет работать. Окрім можливості використовувати Wi-Fi при відключеннях світла, оптичне підключення також забезпечує більш якісний та швидкий зв'язок, відзначають фахівці ТЕНЕТу.